Любите плавати? Але не можете у Львові знайти чудового місця? Є не менш цікаві місця, аніж пляж. Заінтригувала. І що це за місце? Басейни. А як виникла ідея створити басейни? Дізнаємось з історії. Плавання – це чудовий вид спорту. А чи існують окремі спортивні басейни? Якщо в басейнах можна займатися спортом, то там можна і відпочивати. Басейни – це чудово, але там варто пам'ятати про важливі правила безпеки. І, звісно, аквапарки – місце, де можна повеселитися досхочу. Як виникла ідея створити басейни? Та чи існують басейни для тварин? Про це і більше дізнаєтесь вже у суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів» та на YouTube-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут.